Вітаю вас! У нас в гостях естрадна студія «Фабрика зірочок». Давайте знайомитись. Назвіться, будь ласка. Меня зовут Даша. І мене теж. Я Ярослав. А я Поліна. Так, я вас всіх запам'ятала. Дві Даші, Ярослав та Поліна. А я Надія. А ви товаришуєте? Звісно, якщо б ми не дружили, у нас би нічого не вийшло. Вірно, коли група виступає, це і красиво, і весело. У нас теж був склад «Фабрики зірочок». Ми багато виступали, і пісні співали, але зараз ми вже всі виросли, а ви прийняли нашу естафету. До речі, яку пісню ви будете співати? Ми приготовили пісню «Синій іній». Вона дуже популярна. У цієї пісні було багато варіантів виконання. А ми вибрали самую веселую. Ви такі красиві і блискучі, як іній. А ось скоро буде найулюбленіше свято – Новий рік. А що вам більше запам'яталось за цей 2021? Самые мои лучшие воспоминания за этот год – о лете, конечно же, о море. Мы же живем в Одессе. Этот год у меня начался с того, что Дед Мороз подарил мне телефон. А летом я научилась хорошо плавать. И у меня были тоже хорошие дни, когда я была с Дашей на даче. Да, это были прекрасные летние дни. А що б ви побажали нашим телеглядачам в новому році? Я желаю всім міра і добра. А я желаю щасливого Нового року. А я желаю вам щастя і здоров'я. А я желаю хорошого настроєння і отличних оцінок. Ну ось і чудово, давайте тепер вас послухаємо. Широковідома пісня «Синій іній» у виконанні естрадної студії «Фабрика зірочок». Керівник Катерина Добренко. Співайте. І за це від телепроекту «Зірки в студію» я нагороджую вас дипломами та медалями. Бажаю успіхів в новому році. Хай щастить! Спасибо! У нас в гостях був гурт «Фабрика зірочок», керівник Катерина Добренко.